Слава Богу. Я прочитаю декілька коротенько таких сказати слово Боже з Псалма 2, 11 вірш. Служите Господу со страхом. Друге місце з 11 Псалма 10 вірш. Начало мудрості страх Господень. І третє місце притчі 14 глава, 27 вірш. Страх Господній – істочник житті. Я думаю, в нас дуже багато дітей, підростків, молоді, які служать Богу, ходять з нами, але я, щось мені так сьогодні вранці прийшло таке місце, чи знають вони те, що ми навчили їх служити Богу зі страхом? Як це страхом? Можливо, ми навчили боятися батьків, там ще якісь такі органи, поліції, ще когось. Чи ми навчилися дітей боятися Бога, щоб вони служили Богу зі страхом? Не боялися батьків, там це своє відносини, але щоб вони знали, то не є таке розвлечення служити Богу. І тут написано, що страх Господень – істочник житті, начало мудрості – страх Господень, і служити Господу зі страхом. Коли брати Йосипа прийшли до нього в Єгипет, і він сказав їм, що він їх брат, то там таке місце є, що він каже: «Не бійтесь, я боюся Бога». Таке, вроді, простеньке місце таке: «Не бійтесь, я боюся Бога». Якби він не боявся Бога, можливо, він багато зробив би їм. Але він, маючи владу, він нічого їм не зробив, тому що він боявся Бога. І щоб ми також всі, діти наші, розуміли, що страх – це не є боятися чогось таке тут на землі, а ми повинні на кожному місці, в парку, де б ми не були, на зібранні, в школі, на роботі, кром ми повинні боятися Бога. Я прочитаю такий вірш: «Как нужен Бог. Как нужен Бог тому, кто в Бога верит. Как нужен Бог не знающим Его. Никто нужды той в Боге не измерит. Мы все во всем зависим от Него. Бог нужен, нужен каждому на свете. Среди всех этих хлопотных дорог, когда в беду попали наши дети, когда болезнь внезапно сбила с ног. Бог нужен в море, если там несчастье, и помощь ниоткуда не придет. Бог нужен в воздухе, когда ненастье и потерял с землей связь пилот. Когда твой друг в горах завис над бездной, а ты не можешь там ему помочь, когда попытки выжить бесполезны, метет пурга, а впереди вся ночь. Бог нужен, когда шахту затопило, а там твой самый близкий человек. Бог нужен, когда старость наступила, и вдруг заметил, как короток век. Бог нужен, когда хлеб в полях сгорает, а долгожданного дождя все нет. Когда тревога на душе терзает, а неизвестность все не шлет ответ. Бог нужен людям в трудную минуту, когда надежды в горе нет другой, соломинкой той видится кому-то Бог, когда дно уходит под ногой. И сколько раз летело в небо эхом: «О Боже, если ты на свете есть!» Свидетельств много собралось об этом, ответов Божьих никому не счесть. Но иногда бывало слишком поздно, ведь Бог до этого так долго ждал.
И кто-то очень страшно, очень грозно свое неверие на земле пожал. Бог долго терпит, Бог всех нас любит, но есть долготерпению предел, и шанс свой упустив, себя погубит тот, кто нуждаться в Боге не хотел. Не надо ждать, когда камин остынет, когда цветы на холмик понесешь, когда один окажешься в пустыне, когда отчаяние в тебе, как нож. Так хочется, чтоб к Богу приходили не потому, что грянула беда, а потому, что Бога полюбили, что власть Его признали навсегда. И хочется, чтоб все могли осмыслить, увидеть, перечувствовать, познать, как нужен Бог, как милостив Всевышний, как хорошо Ему принадлежать. Аминь.